Учителька математики Закопнянської школи Жанна Масловська розпочинає урок алгебри в 11 класі на платформі Zoom. Сьогодні вивчають показникову нерівність. До уроку онлайн долучилися всі 23 учні. Дистанційний нічим не відрізняється від такого очного навчання для мене. Якщо дитина виходить в мережу, бачить цей урок, я її пояснюю, я її бачу повністю. Учителька інформатики та фізики Наталя Форкун на телефоні перевіряє, як впоралися учні з домашнім експериментальним завданням на тему теплопровідність. Всі учні виходять на зв'язок, якщо щось не знають, запитують обов'язково. Учителька каже, працювати онлайн призвичаїлася та чекає уроків наживо. Я люблю працювати з дітьми наочно. Завуч школи Людмила Андрієвська розповідає, всі 230 учнів мають змогу навчатися дистанційно. Ми створили відповідні групи для кожного класу. Всі діти мають можливість спілкуватися з вчителями, бачити ті завдання, онлайн-уроки. На батьків лягла більша відповідальність. Вони зрозуміли, що таке прикласти зусилля і навчити чогось дитину, тому що раніше це все проходило в школі. Голова батьківського комітету Юлія Ахмадєєва каже, до неї звертаються батьки з проханням відновити навчальний процес у школі. Тому що дистанційне навчання – це не вихід з даної ситуації. Директорка школи Тамара Миськова розповідає, жоден учень, вчитель чи технічний працівник не захворів на COVID-19. Дистанційне навчання запровадили з іншої причини. Було батьками піднято питання щодо безпечних умов перебування в школі під час ведення будівельних робіт. Школу, яку півстоліття капітально не ремонтували, за програмою «Велике будівництво» почали ремонтувати 29 квітня і планували завершити всі роботи до 5 листопада. Вписуємося в сроки, ми навіть опережаємо наші сроки. По основному договору роботи виконані вже на відсотків 90. Директорка розповідає, наприкінці серпня педколектив та батьки спільно вирішили, учні вчитимуться з 1 вересня позмінно через день на одному поверсі школи. Та заклад виявився не готовим, каже мама двох учнів Людмила Рибак. Не було води. Нас, по-друге, не було чого? Розетки, світла, розетки, аварійний стан. Всюди був доступ до будівельних матеріалів. Мама зробила про це пост у Фейсбук та розповідає, він набув резонансу, люди почали коментувати ситуацію, в школу навідалася Держпродспоживслужба і її зачинили, а навчання перевели в режим онлайн. Я вас прошу, тільки вкажіть, що ми були проти дистанційного навчання. Це говорить ще одна мама Юлія Кухар, яка каже, вона підтримала Людмилу Рибак і тепер, каже, інші батьки докоряють за впроваджене дистанційне навчання. Дистанційного навчання ми зовсім не хочемо. Дайте нашим дітям нормальні умови. Прослідкуйте за тим, щоб завершився скоріше ремонт, були нормальні умови і ми залюбки пускаємо дітей до школи. Директорка каже, свою провину визнає та цих батьків розуміє. Доля правди там була. Не на камеру директорка говорить, рішення розпочинати навчання 1 вересня приймала не самовільно, та хто дав таке розпорядження, говорити відмовляється. Каже, наказ був усний, тож довести нічого не вдасться. Була мова про те, що діти 1 вересня зможуть навчатися за рахунок змішаного навчання. Нам це обіцяли і ми на це пішли. Підрядник говорить, об'єми робить значні, відповідальність за їх виконання велика, тому квапитися не будуть. Анатолій Крамар говорить, у школі оббивали до цегли стіни, наново штукатурили, збудували ще два туалети на поверхах, замінювали водопровідні труби, систему опалення, сходи. Зараз перекривають дах спортзалу, далі облаштовуватимуть їдальню і кухню. Опісля візьмуться до благоустрою території. На запитання, коли ж дітям буде безпечно перебувати в школі, відповідає. Я думаю, до 15 жовтня всі основні роботи по основному договору ми виконаємо. Всі додаткові ми від ще будемо виконувати, думаю, з місяць. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.